Військовослужбовець родом з Полонного, за спеціальністю електромонтер, працював на будівництві. Та його життя змінилось після сумнозвісних подій в Криму минулого року, котрі переросли у війну на Сході. Дії країни-агресора щодо анексії Криму він вважає неприпустимими. А після початку бойових дій на Донбасі Сергій пішов до військкомату. Я спочатку пішов у воєнкомат, записався, але там пройшов місяць-два, толку не було з того. Я поїхав на Майдан, там записався в Айдар, добровольця. Ну і так з липня місяця, до того часу, поки поранили, до листопада. Воював. Військовий запевняє, в їхньому батальйоні воюють справжні патріоти. В Айдарі дуже такий от, дійсно патріотичний дух. Це наш командир, батя, так він поставив, що в нас все так, ну, для України і для народу. Все, ми дійсно йшли в бій з думкою про Україну і про народ України. І дуже багато безстрашних хлопців. Дуже багато молодих хлопців, які безстрашно йшли в бій. Допоки Сергій виконував бойові завдання на Сході, вдома на нього чекали рідні. Чоловік зізнається, коли вирішив іти на війну, рідні не перечили. Хто вас вдома очікував з фронту? Мама, син. А як вони сприйняли сестра. Звістку про те, що ви йдете воювати? Ну, нормально. Вони не перечили вашу мову? Ні, не перечили. Майже рік тому військовий потрапив у засідку та отримав ворожу кулю в ногу. Тож тепер він уже 9-й місяць лікується. Та попри це Сергій не втрачає віру в перемогу, а побратимам та військовим взагалі радить. Не боятися, саме головне. Щоб не боялися. Щоб трималися друг за друга. Військовослужбовець планує повернутися на буремний схід, аби й надалі боронити незалежність та суверенітет України. Проте наразі він потребує вашої допомоги, адже лікування пораненої ноги потребує чималих коштів, яких у родини просто немає. Тож, якщо ви маєте бажання допомогти військовослужбовцю, можете зв'язатися з його дружиною Оленою за номером телефону 097 447 43 30.